А стосовно досвіду, що ну от взагалі тебе там виходить так, що романи, ті, що вийшли, вони відзначені конкурсом, от, в даному випадку коронацією, відзначені гончара, так? От що для тебе дають ці ну, от конкурси, відзнаки? Вони щось взагалі значать? Ну я нещодавно, це на Закарпатті, як ми були, казала, що про коронацію слова, що цей роман, тут присутній Сергій Батурин, і він цю історію прекрасно пам'ятає, як було з моїм першим романом. Фактично я йому вдячна за коронацію теж, тому що вийшло так, що останній день подачі, і ми працювали разом в спілці, Сергій зайшов, і я от кажу, я написала роман. А він каже, а на коронацію подала? Кажу, ні. Каже, давай негайно подавай. А був останній день. От. І я кажу, так я ж не встигну. І він мені порадив роздрукувати і віднести прямо на поштове відділення, щоб штамп стояв там. Я пам'ятаю, там був сніг, дощ, там така погода. І я під цим снігом там заблукала, але таки встигла там до закриття пошти віднести рукопис. Але ніяких надій не було в мене. Ну, думаю, ну, порадив колега, але якось так дивилась трохи скептично. От, і коли мені зателефонували, сказали, що я перемогла в конкурсі, то я так справді не повірила. Але, можливо, якби не ця перемога в коронації, якби не надрукували цей роман, може, я б і більше б і не писала прозу. Тому що, ну, звичайно, воно ж якась така от невпевненість, може, справді мені варто писати поезію, там, не лізти в прозу, як мені сказав колишній мій шеф. Краще не лізти, не створювати конкуренцію іншим прозаїкам. От, тому були сумніви якісь, але ця перемога, вона мені додала просто впевненості. Тому, звичайно, перемоги такі, вони важливі, і добре, що є такі конкурси, є такі можливості для авторів. Дай Боже, щоб їх було з часом ще більше. Ну от стосовно дошкуляки, от ми фактично там пару днів тому, ну там, скільки там, 4 дні тому дізналися, що, виявляється, його теж подавала на конкурс. Так. Він нічого не отримав, зараз видавництво подало його на вибір видавців, бо, ну, річ реально така, яка, ну, от видавці вважають, вже, що вона вже книжка, да, з логотипом, з усім, так. Вона достойна того, щоб бути видана, це по-перше, достойна того, щоб її читали, і дуже хороший, оця от ніша вибрана дуже класно в тему. Я не буду казати про там доліки чи недоліки, як кажуть, роману. От. От те, що він не отримав цей роман, от, там, свого там позитивного якогось відгуку на конкурсі від тих, хто попередньо читає. Ну якось спокійно до цього ставлюся. Можливо, після того, як вже якийсь поштовх був, ця перша перемога, то якщо є якісь такі поразки, хоча я не вважаю це поразкою, це просто якби гра теж в лотерею. Може бути так, що один рік там дуже багато цікавих романів і справді набагато цікавіших від мого, я це нормально сприймаю. От, і можливо, мій не настільки був цікавий, вартий уваги, як інші. Але може бути якийсь рік, коли, скажімо, там, ну, комусь він сподобається. Тобто це теж дуже так все суб'єктивно, відносно, але руки не опускаються, це слава Богу. Далі пишу, я так намагаюся кожного року щось подавати на коронацію, принаймні якось. Щоб використовувати цей шанс.